на 777 пригоди всім. Я повернулася в студію, тож вітаю усіх, хто долучається до 24-го каналу. На годиннику вже 14:20, і я продовжую працювати для вас. І разом ми проведемо ще одну інформаційну годину, насичену та цікаву, тому що п'ятниця у розпалі, і нам є про що поговорити, тож про це і будемо говорити. Будемо розбиратися, дізнаватися, аналізувати і розповідати вам, що ж відбувається сьогодні і в Україні, і в світі. І розпочну з того, що до Києва сьогодні прибув віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Він каже, що приїхав, щоб висловити Україні свою підтримку, а також підтримку Євросоюзу для нашої держави. Про це він наголосив, написавши допис у соцмережі X. Давайте послухаємо. Велика честь повернутися в Україну, яка мужньо дає відсіч жорстокій і незаконній агресії Росії. Крім того, виконавчий віце-президент Єврокомісії наголошує, що Україна та її народ, тобто ми з вами, уже зробили свій чіткий вибір, і щоб не було там в планах Кремля, ми маємо вистояти. Я, до речі, нагадаю, що на Мюнхенській безпековій конференції у лютому саме ж Домбровскіс тоді заявив, що Єврокомісія пропонує продовжити лібералізацію торгівлі з Україною ще на рік, а саме до червня 2025-го. А зараз Єврокомісія веде діалог з Польщею та Угорщиною для скасування односторонніх обмежувальних заходів та сподівається, що з цими країнами можна буде застосувати систему експортного контролю, яка ефективно себе проявила з іншими країнами-членами ЄС. Ми створили деякі додаткові гарантії щодо чутливого сільськогосподарського сектора, саме для того, щоб подбати про занепокоєння, висунуті такими країнами, як Польща та Угорщина. Уже є хороший приклад – система експортного контролю, яку створила Україна. Вона добре функціонує у випадку Румунії і Болгарії. І це в певному сенсі те, як це могло би працювати також у випадку Польщі, Угорщини та Словаччини. Ось чого ми намагаємося досягти. А мені здається, що сам сьогоднішній візит Валдіса Домбровскіса до Києва, він теж має сам по собі хороший знак, і хочеться б тільки розуміти, що в найближчому майбутньому ми зможемо побачити і гарні новини. Тому що дійсно зараз, аналізуючи все те, що відбувається на кордоні України з Польщею та спостерігаючи за тим, як польські фермери продовжують блокувати кордони і продовжують, власне, дуже багато чого вимагати, зокрема і від країн Євросоюзу, дійсно, мабуть, має бути зараз реакція більш рішуча, більш чітка, і, зокрема, ми про це говорили і у попередній інформаційній годині. Про те, що дійсно треба не просто зараз якось там шукати якісь точки, які могли б нас поєднати, а зрештою більше робити усім країнам ЄС задля того, щоб цей конфлікт якомога швидше налагоджувати. І мова йде ж не тільки про конфлікт України та Польщі і про блокування україно-польського кордону. Мова йде про те, що аналогічні протести, вони дійсно відбуваються по всій Європі і в інших країнах. Тому тут в першу чергу ті країни, які зараз думають, от як вирішити ось все це, що відбувається, і, можливо, зняти якось напруження, тому що їм там певною мірою може не подобатися, що відбувається на їхніх внутрішніх ринках, їм може не подобатися, що відбувається у них з продовольством і так далі. Але вони повинні не забувати, що нам, в принципі, не подобається одне – те, що Росія продовжує нас вбивати, те, що окупанти продовжують знищувати українські міста та села, і ми стаємо зараз заручниками цієї ситуації, яка відбувається в Європі. Ми спостерігаємо за тим, як, можливо, Європейський Союз місцями все ж таки бездіяльний, і замість того, щоб бути більш радикальним і рішуче налаштованим, і таки розбиратися у тому, що відбувається, що хочуть бачити фермери не тільки польські, а й європейські, і домовлятися якось з ними, пом'якшувати ті умови, які їм не подобаються, або все ж таки, як я кажу, сідати за стіл перемовин, говорити і розбиратися. Ми б хотіли все ж таки, щоб вони не забували, що от поки це все відбувається і поки вони там вирішують, як це зробити, українці продовжують вмирати, зокрема на війні і на полі бою. Тому дійсно, знаєте, кому війна, а кому, як то кажуть, знаєте далі, в принципі, цю народну приказку, хочеться бачити більше рішучих дій з боку ЄС, тим більше спостерігаючи за тим, що відбувається зараз у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Тож, знаєте, ось такі візити, зокрема, європейських політиків, європейських чиновників, вони зараз дуже на часі, і я сподіваюся, що вони не просто так приїжджають до нас, до України, і ми будемо мати новини, будемо розуміти, що все ж таки щось намагаються робити. Але хотілося б, щоб дій було більше, і щоб вони були рішучими. І, до речі, про дії. Знаєте, сьогодні ж у нас не тільки 8 березня, сьогодні у нас ще й 744-й день війни в Україні. Нагадую, це 744-та доба, як українці, усі ми з вами та Збройні сили дають відсіч російським окупантам і продовжують боротися. І знаєте, поки ми тут в тилу працюємо, донатимо, щоб підтримувати сили оборони, а наші воїни, в свою чергу, не дають Путіну та його армії захопити всю Україну, деякі країни якось починають змінювати риторику. Я про це вже казала, і знаєте, от мені дуже не подобається, що саме зараз західні видання почали писати про те, що щось не так у відносинах між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ба більше, пишуть деякі видання, що наші відносини можуть зайти в глухий кут. Мовляв, між країнами виникло взаємне розчарування. Типу, українська влада розчарована затримкою допомоги, а в свою чергу Пентагон розчарований небажанням України слухати поради щодо дій на фронті. Зокрема, про це йдеться в матеріалі The New York Times, опублікованому вчора, 7 березня. Там йдеться про те, що альянс між Сполученими Штатами та Україною зараз демонструє, знаєте, ознаки зносу, поступаючись місцем взаємному розчаруванню та навіть відчуттю, що відносини можуть зайти от той глухий кут, про який я казала, і про це пишуть автори матеріалу. Зокрема, для Пентагону роздратування зводиться до одного питання. Американські військові стратеги, зокрема міністр оборони Ллойд Остін, вважають, що Україні потрібно зосереджуватися на одній великій битві за один раз. Натомість президент України Володимир Зеленський витрачає сили в боях за міста, які, на думку американських чиновників, не мають стратегічної цінності. Ну, американці так думають, що для нас не мають стратегічної цінності або, можливо, якоїсь іншої цінності наші українські міста. Втім, ми ж розуміємо, що для нас важливий кожен сантиметр української землі, і ми будемо за нього боротися, і ми будемо його виборювати, і ми намагаємося робити все, щоб окуповані території поверталися в обійми України. Та чомусь, от знаєте, для Америки останнім таким прикладом була битва за Авдіївку, яка минулого місяця перейшла під контроль Росії. Тож американці вважають, що Україна захищала Авдіївку занадто довго. І не тільки занадто довго, а ще й занадто дорогою ціною. Тут погоджуюся, тому що дійсно ціна величезна, і для нас, в принципі, ціна наших втрат, вона взагалі не вимірюється, тому що ми розуміємо, що за це гинуть кращі сини і доньки українського народу. Але, тим не менше, також у цій статті йдеться про те, що Україна дедалі більше розчаровується тим, що ось цей політичний параліч, як називають його автори видання, а саме США, призвів до нестачі боєприпасів на фронті. І з кожним днем без нових постачань страждає бойовий дух. І ось, власне, що і пишуть автори статті. Давайте послухаємо. Навіть зараз, через кілька місяців після контрнаступу, який провалився через те, що Україна, на думку Пентагону, не дослухалася до його порад, Київ все ще занадто часто не бажає слухати. В Білому домі визнають, що затримка з допомогою, вона дійсно повпливала на ситуацію на фронті. Але й українці мають інші розчарування у відносинах зі Сполученими Штатами. Україна часто скаржилася, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена дуже повільно затверджує надання передових озброєнь і від винищувачів до ракет дальнього радіуса дії. Але я нагадаю, що вчора ввечері, до речі, Джо Байден таки виступив у Конгресі, у нас це вже була ніч, і наголосив на тому, що Сполучені Штати Америки мають таки надалі підтримувати Україну. Ось що він сказав. Свобода і демократія були під ударом у світі. Сьогодні я прийшов у цю саму залу, щоб звернутися до країни. Зараз ми переживаємо безпрецедентний момент в історії країни. І моя мета сьогодні – пробудити цей Конгрес – і попередити американський народ, що це також незвичайний момент. За кордоном російський Путін просувається вперед. Він вдерся в Україну та сіє хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться в Україні, Запевняю вас, цього не станеться. Тут погоджуюся, бо якщо послухати Байдена, то дійсно він має рацію. Тому добре, що він таки закликав законодавців підтримати законопроєкти з допомоги Україні та іншим партнерам. І також додав, що допомогу Україні блокують зараз ті, хто хоче, щоб таки, мабуть, Америка відійшла від лідерства у світі. Та чи дійсно це так? І взагалі, знаєте, чого нам очікувати найближчим часом від Сполучених Штатів Америки? Як можуть розгортатися події далі? І не тільки, до речі, там. Про це говоримо з експертом. Це голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан, який вже на прямому зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас, Інна. Дякую, що знайшли час і долучаєтеся у розпал робочого дня до прямого ефіру на 24-му каналі. Щойно розповідала коротенько нашим телеглядачам про виступ Байдена. Хочу почути ще вашу думку. Як ви оцінюєте його виступ в Конгресі? Як думаєте, чи є шанси у нього зараз достукатися до тих, хто блокує допомогу Україні? Чи це просто, знаєте, заяви, які пролунали, але вони, власне, не матимуть для нас позитивних наслідків? Ну, тут для нас вони і не можуть мати якихось наслідків цей виступ, тому що він розрахований в першу чергу на американського виборця. І взагалі от подібні заходи нам потрібно розглядати в призмі виборчої кампанії, яка на сьогодні на всю несеться в Сполучених Штатах Америки. Звідси відповідна риторика. Але головне те, що, звичайно ж, і дуже добре, що Україна була згадана, і це означає, що питання України стоїть, і воно, до речі, стоїть наріжним питанням у світі. І під час свого ключового виступу президента Сполучених Штатів Америки. І тому, звісно ж, от те, що були якісь побоювання, чи от коли нам часто закидають, що, мовляв, є втома від України, і що втрачається фокус, втрачається увага до питання України. Ну, от, власне кажучи, такі виступи – це сигнал для всіх там експертів, громадськості, хто і досі говорить про те, що, мовляв, Захід вже так не зважає на українську війну. Ну, ось ми бачимо, що перша особа першої держави в своєму ключовому, до речі, виступі як кандидата в президенти, тобто, а це дійсно ключова подія, згадує Україну, і Україна є наріжним каменем, в тому числі під час його виборчих перегонів і в тому числі під час його виборчої програми. І тому, звичайно ж, і його конкурент, хто б він не був від республіканців, там очевидно, напевно, що це буде Дональд Трамп, йому доведеться все ж таки реагувати і на питання нашої війни, і на питання України, доведеться все ж таки враховувати соціологію, тому що, ну, як вона показує, що більшість американців, вона все ж таки за те, щоб надавати нам зброю. І це є дуже важливо, і отже, сьогодні обидва кандидати, вони будуть в той чи інший спосіб говорити про Україну і будуть змушені нас підтримати, будуть змушені в своїй риториці, ну, якось задовільняти, це навіть, звичайно ж, не наш запит, як українців, але запит свого американського виборця. І зараз надзвичайно важливо, щоб наша громада, українці і всі, хто нам співчувають в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, щоб вони якомога сильніше тисли вже на діючих конгресменів і під час, власне кажучи, на штаби кандидатів, щоб вони враховували от питання війни, ну тому що от піднімати, актуалізовувати ну, оці всі нелюдські напади Путіна і взагалі, тобто, ставити це питання наріжним каменем, ну це є обов'язком кожного українця. І ми повинні в цьому плані брати приклад із палестинців, де вони, ну, дійсно виходять на масові демонстрації і тиснуть, і говорять про, ну, буцімто звірства Ізраїлю. От точно так само, а можливо вдвічі більше, повинні діяти всі українці, які є громадянами, ну, або, ну, законно проживають на території Сполучених Штатів Америки. Ось, пане Сергію, ви тут дуже, до речі, бачите, вибачайте за тавтологію, але ви влучно тут згадали про українців та й про інших людей, які проживають на території Сполучених Штатів Америки, зокрема і про самих американців. І я хотіла от поцікавитися у вас, як ви ставитеся до того, того, що зараз багато аналітиків, зокрема експертів, кажуть, що насправді пересічним американцям їм байдуже, що відбувається в Україні. Мовляв, це десь далеко, це за океаном, і дійсно, незважаючи на те, що, знаєте, на дворі 2024 вже рік, ми для них досі країна там якогось третього світу. Чи дійсно це так? Бо от ви кажете, що ні, насправді вони от розуміють, наскільки важлива зараз їхня фінансова допомога їхньої країни для нас. Так, ну, але подивімося на нас в 2015 рік. Чи нам було, в принципі, не байдуже до того, як Путін, ну, буквально бомбить Алеппо, стирає сирійські міста, ну, просто стирає з лиця землі і застосовує там бомби, хімічну зброю. Ну, і це є дійсно нелюдські страждання для всіх, хто наважився піднятися проти режиму Асада. І, звісно ж, що своя сорочка ближче до тіла для американців та для всіх, звичайно, і європейців, і ми тут не виключення. Звичайно ж, свої власні проблеми, вони завжди ближче є. Але питання в тому, що от серед тих, хто щось чув про Україну, серед тих, хто знає про Україну, вони всі саме на боці України, а не Росії. Тобто лише невеличка частинка, ну, власне, таких радикальних елементів, там праворадикальних чи ліворадикальних елементів, вони підтримують Росію і Путіна. Ну, кожен американець розуміє, що Путін – це зло, Росія – це зло. Їхні батьки це передали, їхні діди це передали. І це вже така американська традиція. Не йти, не виконувати оцей запит американського суспільства, ну, звичайно ж, це стрілити собі в ногу під час виборчої кампанії. Але питання, наскільки буде активною та меншість, яка от буде десь так, от точно так само, як під час праймеріс, так само під час публічних дебатів, виходити, задавати питання, публічно звертатися через на громадських зустрічах, через інші такі громадські і медійні майданчики. От наскільки буде ця активна меншість активною, ну, знову ж таки, така тавтологія, от настільки ж питання України буде звучати. Тому сьогодні дійсно все в руках наших, все в руках української громади і друзів України. Угу. А тоді, знаєте, не можу не запитати, а що ви думаєте з приводу статті, яку опублікували в The New York Times? Вірніше, для чого вони це зробили? Тому що в матеріалі йдеться про те, що відносини між Україною та США можуть зайти в глухий кут. Мовляв, от між країнами виникло зараз якесь взаємне розчарування, тому що українська влада розчарована затримкою допомоги, а Пентагон, в свою чергу, небажанням України слухати його поради щодо дій на фронті. Ну, знаєте, така маніпулятивна стаття, і нам її точно так само потрібно вивчати як елемент просто такого чергового інформаційного тиску, але вже з боку конкретно демократичного крила якраз американського політичного істеблішменту. Ну, тут немає підстав навіть вважати, що ми десь не дослуховуємося до порад, тому що ці поради, вони є абсолютно очевидні. І от, зокрема, і наше спілкування також з американськими експертами, а це рівня там відставні генерали, і які, та й взагалі генерали країн НАТО, вони всі ну, дуже чіткі і такі одноголосні в своїй думці, що Україна на сьогодні робить все можливе на фронті, і навіть більше. Тобто, що їхні армії, і в тому числі американська армія, не змогла би воювати протягом такого тривалого часу з такою обмеженою кількістю ресурсів і, до речі, без підтримки авіації. Ну, тому що, власне, ось ця перевага в авіаційній складовій – це є обов'язкова умова будь-яких військових кампаній країн НАТО, зокрема і американської армії. Тому ці статті, вони є такі маніпулятивні. Ми пам'ятаємо, що напередодні перша леді, вона відмовилася від публічного, власне, цього заходу, відмовилася через те, що, ну, формально, звичайно ж, є якісь формальні причини, але реально не вирішила не сидіти поряд з росіянкою, з дружиною Навального. І зроблено це абсолютно правильно. Тому я не виключаю, що ця стаття – це є такий елемент інформаційного тиску, ну, для того, щоб ми вчергово дати сигнали українській владі, що, мовляв, щось там, ну, що мовляв, щось неправильно вона робить. Але з нашого боку, з українського, ми робимо все від себе залежне на фронті, ну, а з американського боку, от ті саме зобов'язані, які давали нам і американські політики, і американські топ-посадовці, вони не виконані. Ми зараз довго можемо говорити, чому не виконані, там валити все на республіканців, шукати інші причини, але все ж таки цей Пентагон має грандіозний оборонний бюджет, американський бюджет точно так само використовується. На сьогодні йдуть величезні кошти на використання саме інших військових баз, яких кілька сотень по всьому світу, і витрати на війну тут для нас в Україні вони на сьогодні є мінімальними. Тому, звичайно ж, ніякі отакі виправдання, вони не можуть бути для нас прийнятними, і треба шукати шляхи і надавати нам всю можливу допомогу прямо тут і прямо зараз, а не займатися грою в таку гарячу картоплину і перекидати відповідальність на європейські країни через те, що відбувається буцімто кризи в американському конгресі. Так, я погоджуюся і дякую, що ви згадали про першу леді, тому що я в своїх ефірах не обговорювала цю тему, але, знову ж таки, я бачила, як поділилася суспільна думка українців і, знову ж таки, як там на Фейсбуці та в Телеграмах і в Інстаграмі сперечалися між собою українцями, тому що ми любимо, в принципі, сперечатися і завжди, як кажуть, розводити ці, знаєте, онлайн-сречі з будь-якого приводу. І одні писали про те, що це правильно, так як ви сказали, але було й дуже багато тих, хто критикували дуже різко таке рішення, мовляв, ми зараз, власне, не в тому положенні якомусь там, щоб відмовлятися від такого запрошення, і що це дуже некрасиво там з дипломатичної сторони, ну і, власне, що це не повинно було статися. Тому дякую, що ви проговорили, чому саме так, і чому перша леді Олена Зеленська відмовилася, власне, бути присутньою на виступі Байдена в Конгресі. Я ось про що ще хочу запитати. Знаєте, коли ми обговорюємо західні медіа, і, зокрема, те, як вони теж інколи маніпулюють суспільною думкою не тільки українців, але й своєї аудиторії. Пригадалася ще одна стаття, яка днями була опублікована. Зараз вже мова йде про матеріал в The Wall Street Journal. Зокрема, про те, що вони пишуть, що українські спецпризначенці беруть участь у бойових діях в Судані проти повстанців та російських формувань, що є частиною стратегії, спрямованої на підрив військових і економічних операцій Росії за кордоном. Що можете сказати з цього приводу? Чи аналізували ви цей матеріал і дійсно, як все відбувається? Так, справді, Судан – це важлива країна, вона межує із Єгиптом, вона виходить до Червоного моря, і саме там збиралися встановити своє панування російські проксі, тобто ті повстанці, яких підтримувала Російська Федерація, і збиралася повалити, власне, існуючий правлячий режим. І таку допомогу, дуже швидку, дуже оперативно надали наші спецпризначенці. Це добровольці одного із центрів головного управління розвідки, центру Тимура. І фактично врятували ситуацію в країні. І подивімося на сусідню Центральноафриканську Республіку, де ті ж такі російські найманці, вони просто вигнали, повалили існуючий уряд, і зараз там панують дійсно російські проксі, тобто російський вплив прямо там на цілий регіон. Вони хотіли розповсюджувати цей російський вплив, і в сусідньому Судані українці – зупинили розповзання цієї російської зарази. За що, звичайно ж, це реальний такий ляпас росіянам і їм такому широко розрекламованому Вагнеру, який фактично програв нашим спецпризначенцям в цій країні. Хоча, до речі, переміг якраз французькі війська в сусідній Центральноафриканській Республіці. Я думаю, що якраз і зміна риторики президента Макрона, президента Франції, вона пов'язана не в останню чергу через події в Африці, тому що те, що не змогли зробити французи, зробили українці, зупинили оцю російську заразу, і зараз ми бачимо, як змінилася риторика саме президента Франції. Він і говорить і про підтримку і збройну, і військову, технологічну, каже, що немає червоних ліній. Це все робиться не від доброти, це все робиться саме через те, що ми продемонстрували ефективність навіть там, де не змогли це продемонструвати французи. А дивіться, що ви скажете з приводу того, що держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, коментуючи всю цю ситуацію, що будь-яка країна, яка надає матеріальну підтримку, вона несе відповідальність за розпалювання звірства проти суданського народу. Так, ну звичайно ж, тобто надавати підтримку ось цим повстанцям, які славляться своєю жорстокістю і які дестабілізують ситуацію зсередини. Ну, звісно ж, ну ми повинні припинити, власне кажучи, ось цю кровопролитну війну. І, на жаль, ну, ситуація в цій країні, вона дестабілізована вже. Питання лише в тому, наскільки можуть бути ось ці звірства. Тобто, якщо би ми не зупинили, наші сили не зупинили їх там, тобто локалізували на південно-західній частині країни, ну то ми би бачили набагато більше звірства і набагато таких більших масштабів Бучі і цю трагедію, але вже в конкретній цій африканській країні. Тому дуже правильно було зроблено. До речі, очільник держави подякував нашому президенту. І так само в Судані знаходилось досить багато ще старішої радянської зброї, яка була передана нам і успішно використовується сьогодні на фронті. Тому от бачимо, що ця війна проти Росії, вона є глобальною. З одного боку, і ми повинні знищувати російські впливи і військові, і економічні, і гуманітарні, і культурні в будь-якій частині світу. Тому що пам'ятаємо, що от російське вбиває в тій чи іншій формі всі ці і російські найманці, і російські гроші, і російська культура – це все засіб для дестабілізації будь-яких країн. Чи то в Африці, чи то в Європі, а чи в Сполучених Штатах. Угу. Знаєте, ще один цікавий момент був у цій статті. Видання писало, що, зокрема, українці допомогли поставити у лютому в Судан турецькі безпілотники «Байрактар». А потім ще й писали про те, що от наші військові, зокрема українські військові, вони також навчали суданських солдатів деяким особливим тактикам, ну і, власне, ділилися своїм бойовим досвідом. Це про що може свідчити? Про те, що дійсно зараз ми демонструємо всьому світу, що ми вже тепер, знаєте, не так, як раніше. Не просто там якась армія, про яку ніхто не знає, яку ніхто не поважає. Так, ви абсолютно праві. І, до речі, ну, звичайно ж, українці, вони дуже відрізнялися від місцевого населення, ну, кольором шкіри, очевидно. Тому така особливість, що діяли, хоча і діяли окремою групою, діяли вночі, але завдяки тому, що застосовували саме безпілотники, інші, тобто, технологічні засоби, вдавалось постійно наносити ураження оцим російським проксі. Тому, дійсно, тепер вже наші спецпризначенці і навчають також і місцеві сили безпеки, і в тому числі застосуванню цих безпілотників і для розвідки, для нанесення ударів. І тому це справді використання всіх типів безпілотників і розвідувальних, і ось цих FPV-дронів. Ну, це було такою, це і залишається, до речі, такою характерною особливістю, перевагою наших спецпризначенців. Тому що ще донедавна, ну, звикли от повстанці, що вони можуть собі спокійно спати під відкритим небом на позиціях, а от ні. Завдяки саме українцям вдалося їх знищувати і наносити ураження також і їхній техніці. Угу. Так, дякую вам. Знаєте, ще користуючись нагодою і підсумовуючи нашу розмову, я не можу оминути ще одну тему важливу, яку обговорюють сьогодні і в Україні, і в світі, а саме це візит Зеленського до Туреччини. Я просто коротко хочу ось що почути від вас. Ми вже бачили, як неодноразово протягом останнього часу Туреччина також заявляла про те, що вона готова допомагати вести якісь перемовини з Російською Федерацією. Навіть закликала Україну і казала, що готова там організовувати перемовини і що дійсно треба сідати за стіл переговорів, тому що все одно рано чи пізно всі війни закінчуються саме перемовинами. І ось бачимо візит Зеленського до Туреччини. Звісно, є офіційна позиція Офісу Президента, про що там будуть говорити, що відвідає Володимир Зеленський. Але чи дійсно може це зараз свідчити про те, що розмови, про те, що ймовірність цих переговорів з Путіним, вона все ближче, ніж нам здається, вона таки є. І про це вже говорять за нашими спинами. Ну, тут я би нагадав, що от саме таких хвиль, їх було, таких більш-менш масштабних, їх було вже 4, про перемовини, про те, що, мовляв, зараз там Туреччина, потім Китай, ще, здається, і Об'єднані Арабські Емірати. Так. Тобто там було таких перемовників вже досить багато, і кожного разу піднімається це питання, що невже ж от тепер ми вже підемо на угоду з росіянами. Ні, не підемо ми ні на яку здачу, ні на які ось ці угоди, тим більше закулісні. Позиція президента України дуже чітка. І от уявіть собі, навіть провідні лідери ще в 2022 році, лідер Німеччини, Франції, Італії, тобто хто там, які спеціально, навмисно приїжджали до України, вони не змогли схилити нашого президента до поступок Російської Федерації. Цього разу буде точно так само. Є багато інших питань, ну, які потрібно обговорити, в тому числі і звільнення наших полонених, і співпрацю в обороні. Так, дійсно. Ну, а Туреччина, вона виконує звичну для себе роль. Пам'ятаємо, що ця роль для Ердогана не нова. Він вже виступав з подібною ініціативою. І, звісно ж, з того всього тоді нічого не вийшло. Ну, і зараз також позиція України є твердою. Пане Сергію, погоджуюся і дякую вам за якісну аналітику і за інформацію, і за те, що нашим глядачам буде тепер легше розібратися у всьому тому, що зараз відбувається. Дякую, що долучилися до ефіру. Ну а тим, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. І знаєте, станом на цю мить я маю ще таку інформацію. Посольства Сполучених Штатів Америки та Британії в Росії попередили своїх громадян про можливу загрозу терактів в найближчі 48 годин у Москві. Тож, що ж сталося? Американське посольство рекомендує утриматися від участі в будь-яких масових заходах, зокрема концертах, а також інших, через повідомлення про плани екстремістів здійснити напади на скупчення людей у російській столиці. І наразі сайт посольства Сполучених Штатів Америки недоступний і, ймовірно, через якусь там хакерську атаку. Бо ці застереження від західних дипломатичних установ можуть свідчити, власне, про наявність певної розвідувальної інформації щодо терористичної загрози в Москві з боку радикальних угрупувань. І ось Міністерство закордонних справ Росії навіть викликало посла Сполучених Штатів Америки в Москві Лін Трейсі і попередило її про можливе видворення американських дипломатів, якщо ті будуть здійснювати спроби втручання у внутрішні справи Російської Федерації. Але про це повідомили вже в МЗС Ерефії. Там, зокрема, зазначається, що 7 березня МЗС Росії повідомило Трейсі про визнання небажаними в Російській Федерації трьох некомерційних організацій Сполучених Штатів Америки. А саме, мова йде про Американські ради з міжнародної освіти, культурні перспективи та Інститут міжнародної освіти. Мовляв, саме вони мають на меті рекрутування агентів впливу під прикриттям освітніх і культурних обмінів. Давайте послухаємо. Особливо наголошено, що спроби втручання у внутрішні справи Російської Федерації, включно з підривними акціями та поширенням дезінформації в контексті виборів і спеціальної військової операції, жорстко і рішуче присікатимуться аж до видворення в статусі персона нон грата, причетних до подібних дій співробітників посольства США. Тож послу вручили офіційну ноту з вимогою припинити будь-яке сприяння діяльності зазначених некомерційних організацій, яке у разі продовження розглядатиметься, власне, як порушення російського законодавства. Ось така от історія, тому що росіяни, вони ж дійсно, насправді це тільки у своїх пропагандистських там ефірах і телеграм-пабліках можуть розповідати про те, що вони дуже сильні, всемогучі і нікого не бояться. А тут то що бачимо? Що щось трохи злякалися або, мабуть, відчувають щось недобре. Хотілося б, звісно, щоб сталося щось дійсно таке на болотах. Якесь от хочеться просто, знаєте, простого людського, більше бавовни на болотах. Ну і, зокрема, звісно, ми ж знаємо, що Росія продовжує завжди стверджувати, що і колективний Захід, і взагалі країни Європи, а також, власне, і Сполучені Штати Америки все ж таки загрожують Росії і загрожують її партнерам, тобто тим країнам, які її зараз підтримують, і, власне, росіянці завжди намагаються про це говорити. Але для чого вони це роблять? Та, власне, для того, щоб виправдовувати свою збройну агресію проти України, криваву війну, яку розпочав Путін, і, власне, замилювати очі жителям боліт, щоб вкотре, наголошую, постійно нагадувати їм про те, що Росія все робить правильно. Але ні, не хочу їх засмучувати, хоча хочу, тому що дзузька їм, а не Україна, бо Україна була, є і буде, і ми продовжуємо її захищати і боронити. Тож, слава силам оборони, які роблять все можливе і неможливе, щоб Україна вистояла. Вам же нагадую, давайте допомагати силам оборони, давайте працювати, щоб мати можливість донатити. Тому що, повірте мені, щоденний донат завжди піднімає настрій, навіть якщо, знаєте, на душі дуже кепсько. Але коли я розумію, що я задонатила силам оборони, мені стає легше, і я йду працювати. Тож і вам принагідно нагадую, бачите на екрані QR-код, скануйте, донатьте, і ми обов'язково вистоїмо. І все у нас буде добре. У мене ж на цю мить все. Дякую, що дивитеся 24 канал. Залишайтеся з нами, тому що скоро у цій студії з'являться мої колеги. І бережіть себе, бережіть Україну. Побачимось!